вас в ефірі програма «Цей день» в студії з новинами середи 15 березня. Альона Ільченко. Журналісти «Рудани» вже готові розповісти про останні події і починаємо з таких тем. Школа майбутнього першачка. Так як ми ВПО, хочеться, щоб дитина розвивалася, займалася з вчителем. У центрі «Я Маріуполь» готують до школи дітей з родин переселенців. Ціни на продукти. Овочі везли з Херсонщини. З лівого берега, з козацьких лагерів. Сезонне здорожчання овочів ускладнюють і воєнні реалії, думка економіста. Сьогодні – День захисту прав споживачів. Ви маєте право на заміну цього товару, якщо ви звернетесь до продавця протягом 14 днів. Юристи нагадують про правила розумного споживання. У місті поступово відновлюється освітній та виховний процес. З середини січня в режимі офлайн розпочали роботу позашкільні заклади. З 1 березня для підготовки дітей до першого класу відновлені навчальні заняття у 12 дитсадках та 65 школах. Готуються до першого класу і діти з родин переселенців. З початку березня у 77 освітніх закладах міста проходять підготовчі заняття для майбутніх першокласників. Зараз їх відвідують понад 2000 дітей, у тому числі 300 переселенців. За підтримки міста центр «Я Маріуполь» започаткував школу майбутнього першачка з перспективою подальшого навчання дітей ВПО в криворізьких школах. В рамках нової української школи ми готуємо наших майбутніх першачків, маріупольців, до навчального року, до першого класу. Наші основні партнери – це місцева влада, зокрема, це департамент освіти, департамент культури, які завжди приходять нам на допомогу, а також дитяча бібліотека нам буде надавати певні заходи, пов'язані з розвагами, пов'язані з якимись відкриттями для наших дитячок. Елеонора – мама майбутньої першокласниці Евеліни. Вже рік, як вони стали новими криворіжцями. Каже, дівчинка в захваті від занять у центрі. Для наших діточок тут багато заходів. Зараз розпочинається програма «Дошкільнятко». Так як ми ВПО, хочеться, щоб дитина розвивалася, займалася з вчителем, вчила літери. Ми не можемо ходити в різні заклади, кружки, то тут є бомбосховище, є вчителі, нас забезпечують всім необхідним, тому ми дуже раді, що дитина буде займатися. Відчиняє очі, каже, мама, поїхали до центру, до нашого, дуже подобається. Атмосфера тут дуже гарна, дітки граються, розвиваються. До нового проєкту долучився педколектив дошкільного закладу номер 231. Центр «Я Маріуполь» звернувся з такою пропозицією, щоб підготувати діточок до школи. Так як вони не мають змоги відвідувати дитячі садочки, тому ось така вийшла пропозиція, на яку ми з радістю відкликнулися, запропонували свої якісь ідеї разом з працівниками і керівництвом цього закладу. Ми дуже раді, що нам випала така честь брати в цьому проєкті участь. Я гадаю, що все вийде, і діти, і батьки будуть задоволені. Фахівці кажуть, соціалізація дітей не менш важлива, аніж письмо чи математика. Діти зараз не мають змоги спілкуватися, тому буде такий напрям більш спілкування, щоб вони себе не почували якось відірваними від соціуму, від дитячого колективу. Математика буде в нас цікава, розвиток мовлення, а також аплікація, ліплення. Підготовці майбутніх першокласників до школи передувала ґрунтовна підготовча робота, зазначив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Це ремонт та облаштування укриттів дитсадків і шкіл, укомплектування їх необхідним – медикаментами, меблями, інвентарем, підключення до інтернету. Проведені бесіди з дітьми, інструктажі з безпеки в колективах закладів та з батьками. Війна – це страшні часи, але діти потребують освіти. Тому зараз в 77 учбових закладах – це дитячі садочки, це школи – розпочалася офлайн підготовка дітей до першого класу. Всього 2080 діточок, з них 300
дітей-переселенців. От зараз ми проводимо нараду стосовно дітей-переселенців, їх навчання на базі центру «Я Маріуполь». Безумовно, всі діти, які в офлайні проходять навчання, від всіх батьків отримані дозволи, є укриття, безпека забезпечена. Тому будемо готувати дітей, і криворізьких, і дітей-переселенців для нового навчального року. І будемо мати надію, що зможемо відкрити школи, де є сховище, безумовно, в режимі офлайн. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день. Продавці нарікають на низьку купівельну спроможність покупців, а ті, в свою чергу, на ціни, що ростуть, наче гриби після дощу. Особливо кусаються овочеві цінники, вичерпуються запаси вітчизняного врожаю, якого і так було обмаль через війну. Ціни на продукти на ринку соцміста досліджувала Надія Шевченко. З настанням весни ціни на овочі традиційно зростають. Так було і в мирні часи. Нині ж додалися воєнні реалії. Що маємо на сьогодні, цікавимося на ринку. Ціни на цибулю та моркву, як на заморські вітаміни. В деяких точках продажу по місту кіло цибулі сягає ціни в 70 гривень. Дуже ростуть. Молода капуста, це понятно, трошки впала в ціні. Морковка, капуста стара, дуже піднімається, цибуля. Ви ж бачите, ціну 58 гривень, морковка 45, все, що старе, воно к весні воно йде, бачите, вверх. Редисочка, огурчики, у мене імпортного нічого нема. Огірки наші, теплиця наша, кабачки, правда, дуже теплічні. Молоде воно, бачите, воно дуже дороге, теплиці, я так поняла, тільки відкрилися. Це наша криворожська теплиця. Запаси вітчизняних овочів минулорічного врожаю тануть, а привозних – обмаль. І щораз закупівельні ціни на них збільшуються. Принаймні, так пояснюють продавці цінову політику на овочі. Раніше їх везли до нас здебільшого з Херсонщини та Запорізької області. Та вже рік як доставки неможливі через війну. Овочі везли з Херсонщини, з Лівого берега, з козацьких лагерів везли, з Копанів везли, з Радинська везли. А зараз що тої Херсонщини залишилося? Воно й буде дороге. За рік війни ціни на овочі зросли відчутно. До війни була одна ціна, от за рік вони і виросли. Скільки разів? Ну, не в скільки разів, ну, процентів на 30-40. На прилавках ринку соцміста не знайдеш вітчизняних фруктів. На привозну екзотику – захмарні ціни. Полуниця – 350 гривень, банани, що торік навесні коштували 25 гривень, тепер як мінімум втричі дорожчі. Асортимент великий, як би стараються, дівчатки привозять все. Ну, в цьому році ціни дуже виросли. І це не те, що вони самі так ціни піднімають. Закупка дуже подорожала, піднялася. Одно дешеве – це яблуки. Їх хорошо беруть, вони дешеві, як би ціна нормальна. 20 гривень, 18-15 продажна ціна. Все не змінювалося останнім часом? Ні, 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 ні. Яблуки саме такі актуальні, що їх беруть хорошо, нормальна ціна. А так це все дуже піднялося. Все, що стосується цитруса? Цитрус дуже піднялося. По сравнению з тим годом була 50-60-40 гривень, в цьому году і 150 навіть є, ну, цитрус хороший, ізраїльський. А так 85-75 середня ціна. Йдемо на м'ясні ряди, ціни, кажуть продавці, намагаються утримувати. Нема сенсу підвищувати, бо купівельна спроможність нині і так занизька. М'яса не так і багато, ціна стабільна, скажімо так, не виросла. Сало зараз ціна упала, причому конкретно, можна так сказати, процентів на 30 точно. Як і раніше закупали населення, фермери, населення міське, попита нема. Чи піст? Піст. Можна ще так сказати, менше народу стало. Проблема в тому, що немає чим кормити свиней. Тому люди тягнуться, кормлять, а потім вони ціни не складуть. Скільки ж його продати? От і все. Я приїжджаю, я ціну не розкладую. Я до тебе приїду, то мені, я скажу тобі свою ціну, наприклад. Ми купляємо, допустимо, живий вес, купляємо, допустимо, свиноматка там 65, чуєш? Молодняк там 75, купляємо. Ну, не я встановлюю ціну, я приїжджаю і просто платю. Де люди? Яка покупацька способність? Її взагалі немає тут. Це жах просто. Чого чекати далі, запитуємо в економіста. Ціни зростають. В порівнянні з попереднім місяцем, у лютому ціни зросли більше, ніж на майже 5%. Якщо порівнювати
Ціни на продукти харчування з січнем 2022 року, це останній передвійськовий місяць, то на сьогоднішній день в середньому ціни зросли більше, ніж на 50%. Яка причина цього? Безумовно, найголовніша причина – це повномасштабна війна, яка точиться на території нашої України. Порушені ланцюги поставок, порушена логістика, порушені всі маршрути експорту, імпорту. Тому, безумовно, це все негативним чином відобразилось на цінах. Крім того, якщо ми кажемо про імпортні товари, про імпортну продукцію, дуже-дуже негативно вплинув і зростання курсу долара та євро у зв'язку з цими подіями. За прогнозами експертів, в найближчі 2-3 місяці ціни будуть зростати. Ціни саме на продукти харчування. Яка причина в цьому? Найголовніша причина, безумовно, це зниження сільськогосподарських угідь через те, що більшість з них знаходяться на сьогодні в окупованих областях. Утім, стриманий оптимізм викликають розрахунки Нацбанку, каже Сергій Капітула. За прогнозами, темп зростання цін у нинішньому році буде меншим, ніж торік. Пояснення цьому є. Малий і середній бізнес поволі адаптується до реалій, налагоджує нові маршрути логістики та привчається виживати. Надія Шевченко, Олексій Правицький, Артем Кравченко. Цей день. Вже понад 60 років, 15 березня у світі відзначають День захисту прав споживачів. Право на інформацію, на безпеку, на вибір і право бути почутим були вперше в цей день сформульовані стосовно споживача американським президентом Джоном Кеннеді. Закон про захист прав споживачів з 1991 року захищає інтереси українців. Про його основні моменти говоримо з юристом. Правники радять, аби уникнути ситуацію з порушенням прав споживачів, треба дотримуватись нескладних правил. Вони допоможуть повернути товар, обміняти його, отримати назад свої кошти в разі неякісного придбання. Я б радила всім споживачам, по-перше, коли ви придбаваєте товар, зберігати його чек. Так, якщо це йде замовлення через інтернет, то ви зберігаєте чек тієї поштової служби, через яку ви замовляєте в обов'язковому порядку, і також вимагаєте від продавця транспортну накладну, тобто в якій буде зазначено, який товар ви придбали. На випадок того, якщо доведеться його замінювати або повертати як неналежний. По-друге, також я раджу споживачам завжди перевіряти кількість і якість тієї продукції, яку ви замовляєте. Перед придбанням товару слід перевірити його якість, та бувають випадки, коли зробити це одразу неможливо. Наприклад, там як з побутовою технікою, так певною, або іншими там товарами. Тому в разі, як тільки ви бачите, що є якась несправність, одразу необхідно звертатися до продавця вказаного товару, пред'являючи чек. Саме для цього він і потрібен, оскільки якщо ви не візьмете чек, аби його викинете, то продавець, в принципі, нічим вам допомогти не зможе, оскільки ви не пред'явите, не доведете факту покупки. Тоді ви маєте право на заміну цього товару, якщо ви звернетесь до продавця протягом 14 днів. Проте слід зважити на перелік товарів, що не підлягають поверненню взагалі. Це дитячі речі, білизна, ювелірні прикраси і лікарські засоби. На загал кількість скарг на порушення прав споживачів за останні роки у місті не збільшилась. Нарікань на продавців товару покупців побільшило лише в секторі інтернет-торгівлі. Коли присилають не те, що замовив, або не повертають кошти, це так. Можливо, це пов'язано з тим, що більше операцій, більше замовлень стало через мережу інтернет. В принципі, загалом, я не скажу, що побільшало, дуже багато людей, вони навчились все-таки захищати свої права, хоча б на первинній ланці. Тобто вони можуть вже не змиритися так з ситуацією, вони можуть повернутися там, сказати продавцеві, що от ви мені продали, мене це не влаштовує. І, ну, як правило, якщо починаєш говорити, що я там викличу поліцію або буду скаржитись, як правило, продавець іде на зустріч і залагоджує це питання. У спірних випадках правники радять звертатися до суду. Та ще раз нагадують про головне – документальне підтвердження відносин між покупцем і продавцем. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
З ініціативи Міжнародної федерації Товариства Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, а також Товариства Червоного Хреста України, особи з інвалідністю внаслідок війни мають можливість отримати грошову допомогу у розмірі 16 тисяч гривень. Ця сума буде виплачуватись упродовж 4 місяців рівними частинами. У Кривому Розі майже 450 мешканців цієї категорії. Як оформити таку допомогу, роз'яснює фахівець. Подати заяву на отримання допомоги особи з інвалідністю внаслідок війни можуть самостійно на сайті «Є-ветеран». Як зазначено на самому сайті, подання заяв на отримання допомоги відбуватиметься в декілька етапів. Перший етап бета-тестування вже закінчився. Наступний етап попередньо планується розпочати з 20 березня. Хочу одразу зазначити, що подати заяву на отримання допомоги особа має самостійно. Для цього необхідно авторизуватися за допомогою електронного ключа в особистому кабінеті на сайті і заповнити онлайн-заявку. Для цього потрібно обов'язково зазначити номер банківського рахунку, свої дані та вказати контактний номер телефону мобільний. Зазначати посвідчення особи з інвалідністю не потрібно, тому що заява буде направлятися до Міністерства ветеранів України, де буде проходити верифікацію. Якщо всі дані заповнені коректно, все правильно, особа пройшла верифікацію, їй буде нараховано, буде прийнято рішення про надання їй цієї допомоги. І розмір допомоги, сама перша виплата надійде десь приблизно протягом 7 днів після подання заявки. Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Репрезентація України у світі. Розвитку туризму всієї України – це дуже важливо, такі от перемоги. Відеоролик з криворізькими пейзажами отримав перемогу на міжнародному фестивалі. Кол-центр сімейних лікарів. З питаннями звертаються різними. Тобто основні є для запису на прийом, а також може звертатися в більшості для допомоги щодо надання вузькопрофільних спеціалістів. Запис на прийом чи консультацію лікаря – все за одним номером. Зима без зими. І збитки, які несе Україна, да, тобто брати в сільському господарстві, в промисловості, в соціальній сфері, то це приблизно на 1 мільярд кожного року. Глобальне потепління вже настало. Науковці пояснюють, чим це шкодить довкіллю. Репрезентація України у світі. Криворізькі промислові пейзажі потрапили до відеоролика «Індустріальний туризм». З цим відео Національна туристична організація України взяла участь у берлінському кінофестивалі «Golden City Gate». Промоційний ролик отримав перемогу, а з нею – сертифікат та відзнаку. Іван Проводов розкаже більше. У 2020 році Інститут розвитку міста та Національна туристична організація України уклали договір про співпрацю для промоції та розвитку промислового туризму. З того часу криворізькі індустріальні пейзажі стали ще більш впізнаваними, а туристична спільнота має більше можливостей для зв'язків з турагенціями. У 2021-му Криворіг отримав запрошення взяти участь у зйомках відеоролика «Індустріальний туризм» для популяризації промислової спадщини серед іноземних туристів. Знімальна група приїхала до нас восени 2021 року. Були обрані локації. Це наші промислові червоні пейзажі, відвали, Червоне озеро. Це був і кар'єр ArcelorMittal Кривий Ріг, і коксохімічне виробництво. Ну, навіть такі найцікавіші, найвражаючі об'єкти. Ну і, звичайно, за певним сценарієм проєкту. Торік у лютому відеоробота отримала узгодження в місті, але в плани втрутилася війна. І лише в березні цього року промоційне відео було представлене на міжнародній туристичній виставці та берлінському кінофестивалі «Golden City Gate». На цьому кінофестивалі були представлені відео, які Національна туристична організація знімала. І ці два відео – це індустріальний туризм і культурний туризм – зайняли призові місця. Отримали перемогу, сертифікати, берлінські ведмедики, такі як маленькі подарунки. Те, що промофільми отримали конкурсне життя – великий крок уперед, переконана Ганна Литвинчук. Ми пишаємося тим, що ми прийняли участь у такому проєкті і вважаємо, що
для подальшого розвитку, не тільки розвитку туризму, урбаністичного, індустріального туризму, Кривого Рогу, але й розвитку туризму всієї України. Це є дуже важливо, такі от перемоги, особливо зараз. І, звичайно, що плануємо подальшу співпрацю на національному рівні для просування туризму індустріального в подальшому майбутньому. Тим часом свіжий подих весни поновив в місті екскурсійну справу. Різнопланові мандрівки містом проводяться щотижня. Про екскурсії та заходи туристичного спрямування ви можете отримати інформацію з сторінки Кривий Ріг Туристичний у Фейсбуці та Інстаграмі. Кожного четверга у нас афіша екскурсії виходить, Криворізький вікенд називається вона, і можна отримати от інформацію більш детальну стосовно заходів, які є зараз у місті. Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день. Записатися на прийом або замовити консультацію лікаря – все це можна зробити, не виходячи з дому. В 4-му центрі первинної медико-санітарної допомоги вже 4 роки працює контакт-центр. Наші журналісти поспілкувалися з операторами про послуги, запити пацієнтів та актуальні питання. Давайте я вам консультацію телефону оформлю з лікарем, вона з вами зв'яжеться і ви з нею проконсультуєтесь по цьому питанню. Добре? Номер телефона цей можемо залишити? Контакт-центр розпочав свою роботу 4 роки тому на базі центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4. Щодня 12 операторів обслуговують близько 1500 людей. З питаннями звертаються різними. Тобто основні є для запису на прийом, а також може звертатися в більшості для допомоги щодо надання вузькопрофільних спеціалістів. Ганна – операторка кол-центру. Щодня вона приймає понад сотню дзвінків. Були періоди, коли у нас дуже велика кількість дзвінків поступала від пацієнтів, навантаження було дуже велике. Зараз трохи навантаження у нас зменшилось, але останній час пацієнти так повторно почали дуже багато звертатись, і хворіючі, і пацієнти внутрішньопереміщені особи з різними питаннями, тому якби дзвінки є, люди постійно телефонують. Перелік послуг, які може надати кол-центр, великий. Записатися до лікаря, дізнатися про вакцинацію можна, не виходячи з дому. Я відкриваю інформацію, тут написано амбулаторія, фамілія, ім'я, отчество врача. Я відкриваю його прийом, до скольки, со скольки до скольки він працює. Вибираю час, удобне для пацієнта. Записываю, оно сохраняется, уже автоматически у врача оно высвечивается, что к нему придет такой-то пациент и по какому вопросу. Отримати послуги контакт-центру можуть виключно пацієнти, які уклали договір з медичним закладом. До нас звертаються пацієнти нашого закладу, це Саксаганський, Долгинцівський район. Але якщо пацієнти бажають заключити договір з нами, з іншого з району, ми можемо їх записати на прийом до лікаря або до педіатра, та також вони можуть у нас обслуговуватися. Михайло Бистров, Роман Кравченко. Цей день. На території Новопільської сільської ради Криворізького району невідомі спиляли близько 2000 дерев. Про це повідомили в Державній екологічній інспекції України. Встановлено, що браконьєри промишляли в полезахисній лісосмузі поблизу Новопілля. Валентина Миколаївна – мешканка Новопілля. Каже, як і більшість односельців, топить газом. Так економніше. У мене грубка є, але ж вона там погано, ну, вже стара, давня. Ну, дорого, ну… Я так, наприклад, мені газом вигідніше. Я субсидію отримую. Тим часом місцева лісосмуга значно порідшала останнім часом, розповідають мешканці села. Раніше було через посадку, як летиш по дорозі, як ошпарений, щоб ніхто не вискочив. Я поймаю прекрасно, що тебе топиться. І мені зараз страшно представити, що на той год нас жде. Де люди беруть дрова? Вони ж дорогущі. Купляють, сонечко. От мої сусіди, вони купляють. Що син перевезе, на ніч включають котел, а в день палять дровами. Чую, що десь піла робота, розумієш? Там понад, понад каналом посадка. От вони і шурують на той стороні села. І там стара дорога, і посадка йде аж до траси. Селяни купують, а чорні лісоруби випилюють і потім утридорого їм же і продають. Упевнені мешканці. До чорних лісорубів ставлення однозначне.
Негативно, звісно. А як я можу відноситись, якщо в нашій Новопільській ОТГ вирубують і гроші собі в карман беруть? Так виходить? Пиляємо дерево і топимо, і купляємо угля. Тонна угля і дерево купляємо. В прошлому году купили 6 складометрів, по 7-700 купили. А дров виходу немає, тому що топимо, сидимо і газом топимо, і цим топимо, сидимо у холоді, тому що, а що робити? Такі сильно ціни великі. Саме тут невідомі спиляли близько 2000 дерев. Сума збитків незаконної вирубки склала майже 11 мільйонів гривень. Матеріали направлено до відповідних органів, зазначають Держекоінспекції. Вирубка лісу, вона шкодить не лише екології, вона шкодить і технічному пристосуванню безпосередньо насаджень. І якщо ми говоримо про лісосмуги, то це шкодить, звичайно, і щодо доріг з засніженням, і щодо того, що порушується потім зберігання снігового покриву на полях, які розділені цими смугами. І вирубка ця є жодного разу незаконною, тому що на неї необхідний дозвіл. Є породи дерев, які неможливо зрубувати. Є безпосередня експертиза, чи можна робити цю вирубку, тобто чи є це вже сухостій, чи це дерево живе, молодняк, насадження. І відповідно від цього можна відштовхуватися і щодо шкоди. За незаконну вирубку лісу передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність, нагадують юристи. Якщо ж ми говоримо, що шкода нанесена суттєва, тут однозначно буде наступати кримінальна відповідальність. Тут відповідальність буде сягати вже як не лише штрафи від 17 тисяч гривень, так це можуть бути і адміністративний арешт до 6 місяців, це може бути і обмеження волі, і навіть позбавлення волі від 3 до 5 років. Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день. Про діяльність чорних лісорубів і шкоду для довкілля внаслідок таких злочинів дізнайтесь більше у програмі «Постфактум» цієї неділі. Зима в Кривому Розі пройшла без снігу та довготривалих морозів. Для мешканців міста в умовах війни це був плюс. Та чи добра зима без зимової погоди для довкілля? Про що нам вже декілька років кричить природа, досліджувала Аліна Чистосердова. Ще якісь 10 років тому зими у Кривому Розі були стабільно сніжними. Тепер же маємо переважно теплу зиму і дуже спекотне літо. Причина – у глобальному потеплінні. Тим часом науковці кажуть, сніг взимку – необхідне явище, адже він тане та наповнює річки водою. Без нього рівень води падає, і це має погані наслідки. Більше 50% в Україні виробляють електроенергії на атомних електростанціях, а нестача води на річках, вона призводить до того, що не охолоджуються реактори, і це може призвести до катастрофи теж. І сільське господарство потрапає. Якщо брати взагалі за ті збитки, які несе Україна, тобто брати в сільському господарстві, в промисловості, в соціальній сфері, то це приблизно на 1 мільярд кожного року. Що стосується світового океану, то тут ситуація протилежна. Льодовики тануть, рівень води збільшується і деякі міста під загрозою повного затоплення. Так з'являться кліматичні біженці, яких треба буде десь селити. Територія України зменшиться на таку площу, як Тернопільська область, за рахунок затоплення і підвищення рівня, наприклад, Чорного моря. Такі порти, як Одеса, Маріуполь, Керч, Ялта, вони будуть затоплені при тих показниках, які зараз існують, вони будуть затоплені вже в 2100 році. Причина глобального потепління – діяльність людини. Масова індустріалізація, безконтрольне виробництво, неорганізована система переробки сміття. Яка буде кліматична ситуація надалі, залежить від кожного з нас. Якщо ми не будемо користуватися часто своїм транспортом, автомобілем, якщо ми вимкнемо якусь лампочку зайвою, якщо ми купимо ще один светр, наприклад, якщо ми зменшимо свої потреби, якщо ми будемо зменшувати кількість тваринної їжі, наприклад, будемо використовувати рослинну їжу свого регіону, будемо зменшувати енергетичні затрати. Це все потрошку буде спонукати до покращення кліматичних умов. Але цього мало. Дуже важливу роль грає ще зелена енергетика та поводження з відходами. Процес глобального потепління повністю не зупинити, але можна зробити його наслідки не такими масштабними, наполягають спеціалісти. Аліна Чистосердова, Вадим Діденко. Цей день.
Більше про потепління на планеті і вплив глобальних процесів на місцеву криворізьку природу дивіться у неділю в програмі «Постфактум». І це все на сьогодні. Більше новин шукайте на сайті Рудани та на сторінках телеканалу у соцмережах. Я, Альона Ільченко, кажу вам до побачення. Зустрінемось завтра о звичній порі. Бережіть себе!